Рік, як функціонує автошкола, яку реалізували в межах загальнодержавної ініціативи першої леді України Олени Зеленської «Без бар'єрів». Це флагманський проєкт МВС, де громадяни з інвалідністю можуть отримати якісні та доступні послуги. І детальніше наша кореспондентка Анастасія Гриненко розкаже, вона наживо зі студією. Настю, розповідає, як триває навчання і скільки вже людей отримали посвідчення водія. Вітаю, Олено. Ми зараз перебуваємо на одному з таких автошкіл. Вони на одній з таких майданчиків у Києві. Загалом таких майданчиків по Україні 7. Вони знаходяться у Києві, Львові, Дніпрі, Кривому Розі, Кропивницькому, Кам'янці-Подільському та Одесі. В учнів таких шкіл є можливість навчатися на водія категорії Б, тобто це кермування легковим автомобілем. А також у Дніпрі вже навіть є можливість навчатися на категорію С1. У чому важливість проєкту, давайте почуємо від заступниці міністра внутрішніх справ, а також у нас була можливість поспілкуватися з одним з учнів таких шкіл. Він військовий, отримав поранення, а зараз навчається на водія. Тут можуть проходити навчання як військові, так і цивільні, які або ж бажають вперше отримати посвідчення водія, або, що дуже важливо, особливо для наших ветеранів, для військовослужбовців, які отримали поранення, мають ампутацію. Я лежав у лікарні, і мені побратим по формі порадив, щоб я пішов в автошколу. Тато навчав і їздив, а так, щоб з правами ні. Машину я вже придбав для себе. Чекаю, поки прийде, щоб потім її переобладнати. За рік на навчання зареєструвалися близько 200 осіб. Третина з них – військовослужбовці, а 80 з них вже отримали посвідчення водія. Загалом зареєструватися на навчання можна на сайті автошколи для людей з інвалідністю. Олено, тобі слово. Настю, дякуємо тобі за інформацію. Анастасія Гриненко була з нами на прямому зв'язку, розповіла про автошколу, що працює в межах ініціативи «Без бар'єрів».